Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко відзначив роботу співробітників патрульної поліції та нагородив 4 правоохоронців грамотами. Подробиці далі у сюжеті. Напередодні патрульні зупинили депутата обласної ради Сергія Чмиря, який знаходився за кермом у нетверезому стані. Той, у свою чергу, намагався дати хабаре поліцейським. Є певні порушені кримінальні справи, є складений адміністративний протокол, є вже в суді справа, від розгляду якої, я так розумію, людина вихиляється постійно. Тому ми зі свого боку робимо все можливе, і наскільки у мене є певна інформація, що достатньо підстав, щоб цей керівник був відсторонений від посади. Голова обласної державної адміністрації вручив відзнаки патрульним, які затримали нетверезого депутата за кермом, та пообіцяв до Дня Незалежності України виділити 2 квартири співробітникам поліції. Дуже приємно. Дуже. Сам факт візиту пана губернатора до управління патрульної поліції – це дуже приємний факт. І це каже про те, що є порозуміння, є співпраця, і це мотивує сотрудників патрульної поліції. Правоохоронці пообіцяли й надалі сумлінно виконувати свою роботу та нести службу українському народові. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.